чтобы нить была. Чтобы было видно. Бо вони освітляють дорогу. Бо вони освічують дорогу всім людям. Щоб ми могли додому поїхати. Щоб ніч була. Мусорки – це маленьке сонечко. Щоб було гарно. Щоб бачити все. Щоб було темні, щоб не було так світло в очі падало, щоб заснути було легше. Отак і в космосі. Бо зірки, вони супутники місяця.